На Черкащині лікарі рятують пенсіонера, якого мало не до смерті загризли собаки. Тварини не безпритульні, більш того, породисті, однак повели себе чомусь як скажені. Словом, якби не дві сусідки, літнього чоловіка вже не було б серед живих. Наразі місцеві мешканці згуртувалися і звернулися до міліції. Там вже обіцяють докласти усіх зусиль, аби небезпечні тварини були ліквідовані. Щоправда, це не влаштовує їхнього власника. Чоловік просить собак пожаліти. Володимиру 71 рік. Пенсіонера ледь не загризли на смерть дві німецькі вівчарки. Чоловік наразі у лікарні і неохоче згадує події того жахливого дня. Одна бігла на встречу, я йшов. А другі ще не бачили, а ті друга вилетіла. Пошматували те все. Собаки покусали чоловіка так, що ліки майже не рятують від болю. Коли я приїхала, то він лежав весь отаку в крові, ноги, всі руки. Він навіть не міг балакати. Травматологічне відділення Шпиленської районної лікарні був доставлений хворий з діагнозом множинні укушені рани верхніх і нижніх кінцівок. Стан хворого був в середній важкості в зв'язку із психічними такими і моральними емоціями геть усе. Хворий був переляканий, збуджений, скаржився на болі у укушених кінцівках. Власника тих самих німецьких вівчарок знімальна група зустріла у цій же лікарні. Як з'ясувалося, чоловік – медик-гінеколог. Собак він начебто завжди тримав зачиненими, однак того дня усе пішло шкереберть. І тварини опинилися не те, що у дворі, а на вулиці. І собаки кинулися на забор. І по всій відомості цей замок відпав. Тому що інакше я не можу, я не знаходжу іншого об'яснення. Це перший раз так трапилось, я дуже жалію. Ці дві жінки намагалися відігнати агресивних тварин від вже напівживого пенсіонера. Вереск – страшна жінка, кричить не своїм голосом. Виглядаю ж, отуда ваша жінка йде, кричить. Питаю, що сталося? Вона каже, онука, чоловіка собаки тягають. Ми на той момент, як підходили, от бігла та собака була. Ми його, як можемо, зводимо. У нього на одній нозі немає черевика, навіть зовсім роздіта нога вже. Він мовчить, ні слова не каже. Зовсім ні слова не каже людина, наскільки видно, або злякана, або що. Ми його підводимо, ну дві баби злякані до переляку, треба було в двір якийсь тягнуть, а ми його на ноги хоч звели, він не міг стояти. Оно пеньок у того сусіда, бачите, на той пеньок він присів. Жінки відігнали собака, поки забігли у двір, щоб одягнутися, звірі знову повернулися до своєї жертви. Їхала машина, та він почав сигнали, та дверками махати, а я тим рипом усю щитаню і схватили, та бігом. Людину туди його затягли на двір. Кров, як ото зарубаєш качку та цибенить, отак в людини з ніг бігла та кров. Ужас, воно і одіяло все в крові. Дивіться, яка кров'янка скрізь. Це ж ми його такого обкутували, ту жопеня і все. А це в нього із ніг текла всю кров. То це ж взагалі іздівательство. Сусіди викликали міліцію та швидку. Приїхав і господар тварин. Перше, що помітив чоловік, по тваринах начебто стріляли. Я на роботі був. Я от в халаті з усім гамузом рвонув туди, тому що це катастрофа, це проблема. Я що собака була ранена, по ній стріляли. Хоча вони кажуть, що стріляли петардами. Люди кажуть, у собак ніхто не стріляв, а петарди і справді застосовували, щоб хоч якось відігнати агресивних тварин від покусаної людини. Пікарди, Валентина, воно моя, та що спали ці сусідка, пікарди були. Стріляв. А якби навіть хтось стріляв, люди добрі. Хоч господар вівчарок і запевняє, що тварин тримав виключно у вольєрі, сусіди заявляють, собаки розгулювали подвір'ям і вдень, і вночі. А ворота та огорожа для них не перешкода. Якщо він хоче держати собак, нехай держить їх у вольєрі або поробить такий забор. Ви подивіться на той забор іззаді, там сітка. Там сітка, там собаки, унизу отакі щілини, що собаці стоїть вигребти ту землю. От з таким орудієм ми прогулюємося з дітьми по вулиці в нас. Звісно, що боїмося, вони ж взагалі загризають, розкидають. Та моя дитина з коляскою йде, і бійся, і переживай, бо зараз така морда, дві овчарки, двоє телят. А його, щоб устріла, то я б їм по пиці сама б дала. Та й на вулицю собаки вибігають не вперше. Одна з вівчарок напередодні переслідувала Віру. Жінці пощастило більше, ніж покусаному пенсіонеру. Я лечу на велосипеді, вона мене ось ухватить. Я кричу, навірно, хтось її гукнув тоді.
бо вона вернулася. Люди згуртувалися проти безвідповідального власника тварини, щоб той не уникнув покарання, готують звернення до правоохоронців. Ну тут у міську раду, у прокуратуру і начальнику міліції написали. Ми хотіли б, щоб собак було, як можна сказати, уніштожено. Тому що ці собаки, як кажуть, першу кров почули чоловічеську, вони будуть неодноразово. У міліції тим часом на власника вівчарок склали адмінпротокол. Максимальний штраф, який загрожує чоловіку – 120 гривень. А от долю собак вирішуватиме суд. Не виключено, що тварини будуть знищені як небезпечні. Слідча оперативна група провела всі необхідні заходи по встановленню власника даних тварин. І на нього було складено адміністративний матеріал за статтею 154 частиною 2 Адміністративного кодексу України. Матеріали направлено до суду, після чого буде прийнято відповідне рішення суду і відносно власника, і відносно тварин. Елітні собаки будуть розстріляні. То їх розстріляють. Як я до цього відношуся? Я винуватий, тоді мене розстріляти треба. Вони то не винуваті ні в чому. Абсолютно. Но стаття не передбачає соплей. Господар вівчарок готовий допомагати постраждалому пенсіонеру і просить собак не вбивати. Я готов понести наказання за неналежне утримання собак, але це нещасний випадок, а не те, що я там наруською чи натравляю і так далі. Якщо ви були в цієї людини, значить вона не має претензій ніяких. Де зараз тварини, невідомо. Господар переконує, що зачинив собак у вольєрах. Натомість сусіди вважають, що чоловік псів просто сховав.